регламент Верховної Ради. Це і далі до питань підійдемо. Цей законопроект проштовхувався абсолютно незаконним способом через Верховну Раду України, як дуже часто буває. Але тут особливо наполягали на того, щоб його проштовхнути. Я так бачу, що це робилося саме для того, щоб встигнути до інаугурації нового президента, щоб Порошенко встиг його підписати, цей законопроект. До речі, він його справді підписав 18 травня. Інаугурації він писав свій підпис під цим законопроектом. Ну, його голосували з тотальним кнопкодавством. Ми знайшли десятки депутатів, які були в той день відсутні в сесійній залі. Або хворіли, або не відряджені, або їх просто не було. Я також поправки до законопроекту, попри те, що багато негативних поправок були збиті під час розгляду, я особисто збивав деякі поправки, потім їх поставили всіх гамузом на одне голосування, що грубо порушує регламент Верховної Ради України. І таким чином, власне кажучи, проштовхнули абсолютно неприйнятний варіант законопроекту. Пане Юрію, буквально ще швидко, коротко на моє запитання. Міністр енергетики та вугільної промисловості пан Насалик зауважив, насправді цей законопроект дуже вигідний споживачам, адже інакше домашні сили можуть збільшити для населення до 4 гривень. Вся дискусія щодо домашніх СЕС насправді виводить в сторону від основної проблематики цього законопроекту. Домашні СЕС – це не є основна проблематика цього законопроекту. Основна проблематика полягає в тому, що дозволили насамперед Ахметову встановити завищений зелений тариф, який в 3 рази більше, ніж Німеччини. В 2 рази більше, ніж Німеччині, наприклад, повітру, дозволили його використовувати аж до 2030 року. Тобто аукціони, понижаючи, які би зменшили... Буквально плакала, розказувала про те, що не може понять завдання із учебника 1 класу, по якому приходиться вчитися її дочері. А насчет аукціону 20 шов, которому в своє время научила мене мама 1931 года рождения. Она мне сказала, я тут же выучу обидеть, видеть, ненавидеть, терпеть, вертеть, смотреть, зависеть, дышать, слышать, висеть, дышать, слышать, гнать, держать. Сейчас взяли и раздробили правила. Зачем? Не знаю. Для усложнения получается. А хочется-то детям упростить и заинтересовать. Когда им интересно, они горы готовы свернуть. А еще очень хороший подскажу ход для учителей. Если вы чего-то не знаете, спросите у детей. Лучше человек знали. Даже 10. Достаточно, если будет знать один ребенок. Он вас натолкнет на правильную мысль. А дальше вы сможете уже мысли развить. Вот если случится какая-то казус, ситуация, не надо пугаться. Пусть или человек, который ведет человеку, ведет какой-то семинар. Обратитесь к аудитории, задайте вопрос. Все ответы, те, кто будет. А у вас будет решаемость, если мы или задим примем частые задачи. Я просто заведомо ошибаюсь для того, чтобы вы увидели эту ошибку. Сначала воспринимали так, что все, что написано в чешке, это верно. Вон так, что показано в коммуникации. Я научусь находить и видеть. Хоча та державу. Тут про те, що міністр енергетики Насалик, домашній СЕС можуть збільшити ці тарифи для населення до 4 гривень. І про технічні проблеми теж говорять, що такі домашні СЕС причиняють погіршення якості електроенергії та стрибки напруги у мережі. І тут я хочу звернутися в Рівному до вас, пане Тарасе. Чи дійсно спостерігали такі от стрибки в мережах під час роботи домашніх СЕС? До нас в департамент жодних заяв з проблемам поки що не надходило, тому інформацію, на жаль, не володію. Ну, принаймні, якби були якісь випадки, ви би точно знали про це? Догадаю, що так, тому що, якби були якісь скарги, люди б зверталися. Писали б звернення і тому подібне. Я зрозуміла. А в Полтаві, може ви, пане Віталію, знаєте про якісь такі випадки? Я що вам хочу сказати по цьому питанню. Значить, я не згоден з тим висловом міністра Насалика, що домашні господарства всю дають і так далі. Ну, візьміть карандаш у руку, листа аркуш паперу і порахуйте. Якщо у людини стоїть станція потужністю 30 кВт, от, а це мій приватний будинок, а я споживаю всього-навсього 2-3 кВт. От, тобто, посчитайте відсоток, порахуйте, що 2-3 кВт я залишив, а 50 кВт
зараз можна 50, а до цього можна було 30, да? 30 кВт, значить, в мене надлишок 27, я продаю. Це суперечить цьому вислову, що все продаю. Да, я залишив стільки мені потрібно. Ну, зачем мені, для чого мені 10, якщо я використовую тільки 2 кВт? От, решту я продаю. Ну, от. Зацікавлений в цьому, тому що тариф, от, та і окупність станцій, люди насамперед вклали гроші в це. І немалі гроші вклали, бо що станція 30 кВт стоїть доволі такі хороші гроші. Розраховували на те, що вони на цьому зможуть і заробити. Опять же, вертаємося в цю строю питання, чому одним можна, а другим нельзя то цього робити. От. Я перше всього розмовляв би по такому питанню. От, із проблемами підключення, навіть ті станції 187 чи 189, скільки в області, це в порівнянні з Західною Європою, або в порівнянні з тими мегаватними станціями, які запустили наші олігархи, я думаю, що це декілька процентів, напевно, від потужності тих станцій. А от коли людина зі своєю невеличкою станцією потужністю 10, 20 чи